Вітаю, дорогі друзі! Універсальна електрична точілка для ножів і ножниць. Електроточілка для ножів та інших побутових інструментів виробляє заточку за кілька секунд. Дана модель може виконувати заточку також ножниці. Для того, щоб зробити заточку, вам необхідно включити прилад і провести ножом або іншим інструментом кілька разів по спеціальному розйому на корпусі точілки. Прибор для заточки інструментів виконаний дуже якісно, що гарантує його довговічність. Електроточілка виготовлена в Китаї. Характеристика: мощність 20 Вт, напруга 200 Вольт, є резинові ніжки, матеріал корпусу – пластик. Вага цієї електроточілки – 430 грам. Я вам скажу, точілка неплоха, коли заточуєш. Треба дуже легенько проводити, бо вона зупиняється. Моє мнення, цю точілку купувати чи ні, думайте саме, рішайте саме. Купив я цю електроточілку, щоб точити кухонні ножі, щоб вони були гостренькі. Також я точив ножниці. Неплохо получається, гостренькі, можна стригтись ножницями після заточки на цій точильці. Ну що, я вам покажу. Тут на цьому місці є два розйомка, де заточуються ножі. Дивіться, я включаю машину. І другу сторону. Все, друзі, ножичок я наточив, він гостренький. Можна тепер різати хліб, картошку, чистити і все інше. Так що, друзі, дорогі друзі, думайте саме, рішайте саме, купувати цю електричну точилку чи ні. Я як заказував цю електроточилку, нам предложили заводська або ні. Ми сказали, давайте нам заводську. Так що ця електроточілка виготовлена на заводі Китаю. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап, печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.